Історія мало не сюжет з американського бойовика. У Сокирниці чоловік, побачивши працівників обленерго, які прийшли до нього, аби відключити постачання за неоплату, витягнув рушницю та з другого поверху свого ж будинку почав стрілянину по працівниках установи. Одного з електриків під прицілом примусив під'єднати лінію електромережі. На це все прибули поліцейські. Надійшло повідомлення на лінію 102 близько 13-ї години про те, що місцевий житель Хуського району відкрив вогонь по працівниках ПАТ «Закарпатобленерго». Мешканець села Сокирниця дещо емоційно відреагував на працівників ПАТ «Закарпатобленерго», які прийшли йому відключати електрику за неоплату. Він відкрив вогонь. Для повного сюжету не вистачало хіба заручників. Майже 15 годин полісмени вели перемовини з агресивним хустянином. І тільки близько 4-ї ранку наступного дня зловмисника з рушницею вдалося затримати. У будинку він був один. Після цього закрився у власному будинку і поліція почала з ним перемовини про те, щоб він вийшов зі свого будинку і поспілкувався із правоохоронцем. Ця робота велася 15 годин. Чоловік втратив пильність і його вдалося затримати за статтею 208 КПК України. Що ж спричинило таку агресію власника, вже встановлює слідство. Відкрито кримінальне провадження за частиною 4 статті 296 Кримінального кодексу України – хуліганство зі зброєю. Відомо, що рушниця, з допомогою якої чоловік шантажував електриків, не зареєстрована. І, на щастя, ніхто з працівників обленерго чи то поліції не постраждав. Тим часом працівники обленерго інформують агресивний споживач електрики, злісний неплатник. З 2014 року працівники намагалися бодай зняти показники з лічильника, та марно. Споживач з грудня 2014 року не допускав працівників товариства до лічильника для зняття показників, а також не оплачував рахунки за спожиту електроенергію. У лютому 2018 року працівники ПРАТ «Закарпатобленерго» склали акт про недопуск до лічильника, в якому попередили споживача про відповідальність згідно з чинним законодавством України. Після цього споживач допустив працівників товариства до огляду приладу обліку, на якому ту мить було зафіксовано споживання на рівні майже 10 тисяч кВт за годину, що в грошовому еквіваленті становило 8,5 тисяч гривень. Після складання акту працівники ПРАТ «Закарпатобленерго» надали споживачів рахунок на оплату, а 8 серпня 2018-го за відсутності платежу надіслали офіційне попередження про відключення. При цьому споживача попередили, що він ще має місяць на оплату, проте вона все одно не буде здійснена. 11 вересня працівники товариства приїхали до Сокирниці, щоб відключити споживача-боржника, як це передбачено правилами регулювання ринку електричною енергією. При цьому працівники товариства не заходили на територію будинку споживача, а викликали його на вулицю, щоб повідомити про відключення. Що було далі, ми вже розповіли. Наразі ж горе боржнику хулігану загрожує від 3 до 7 років позбавлення волі.